Сергій, дуже рада вас бачити, що ви знайшли час в такому щільному графіку. Ви зараз перебуваєте в турі з презентацією свого нового альбому «Мільярди». Відразу давайте почнемо, можливо, з нього. Мільярди збираєте вже людей, чи ще поки що ні? Ні, мільярди ще ні. Добрий день, дякую за запрошення, безперечно. Мільярди ще ні, але мільйони вже є. Сотні тисяч вже є. Ну, ми рахували, що в рамках цього туру альбом «Мільярди» наживо почує більше 250 тисяч людей. В нас в цьому турі близько 140 концертів. І з них 4 стадіонних площадки, великі майданчики. Тому більше 250 тисяч людей. Ви їздите і по маленьким містам. Я знаю, що артисти не дуже люблять їздити в малесенькі міста, тому що ну, там публіки менше. А я так по вашому графіку подивилася, що ви не оминаєте жодного майже міста, так? Ми їздимо по тих містах, де ми розуміємо, що ну, безобмежно чекають. Типу, ми ж не будемо їхати в місто, де нас не чекають, і буде там напівпорожня зала і так далі. Ми розуміємо, що там є люди, які хочуть, є запит на наш виступ. І вже відповідно до цього розуміння наші прокатні компанії, які з нами співпрацюють, дві компанії, в них тур поділений рівненько пополам, кожен має свою половину міст, і вони вже розуміючи попит на нашу музику і наповнення залу, сформували цей графік. Я вам скажу, що найменша кількість людей в залі – це 90% наповнення. А зазвичай, от як правило, в нас в цій зали до ми ще заставляємо стільчики, тому що бажаючих набагато більше, ніж ми можемо собі дозволити, маю на увазі розміром залу. Ми виступаємо 99% в сидячих залах, так комфортніше і людям, і нам. І ну така ситуація. А ви говорите, що там, де вас чекають, а якщо по регіонам говорити, то є якась різниця? Де більше у вас концертів, в яких регіонах України? Бо я знаю, що ви в прифронтові зони їздите також, так? Так, так, так. Ми нещодавно були в Маріуполь, Краматорськ, ще були, зараз не згадаю, Сєвєродонецьк. Безперечно, без обмежень вихідці з Західної України, нас, ну, там, для нас найкрутіше, безперечно, це там, Львів, Франківськ, Закарпаття, там. Нас там знають давно просто. Східна і центральна, південна Україна про нас дізналася роки 4-5 за таких в більш, ну, в таких, умовно кажучи, промислових масштабах. Тому там, ну, якби попит не такий насичений. Тому що у Львівській області ми можемо з'їхати в будь-який населений пункт і там зібрати свій зал. Там на сході, на півдні, певно, що не так і побільшитися. Трошки з більшим населенням пунктах ми їздимо. Але, в принципі, концертна сітка, графік по містам, вона більш-менш рівномірна по країні. І південь, і схід, і центр, і північ, і захід, це особливо, безперечно. Ви до інтерв'ю сказали, яку цифру назвали, що в рік ви даєте, скільки наживо концертів? Ну, ми просто рахували 19-й рік, 1 січня, 1 січня 20-го, там, ну, умовно, так? 1 січня 19-го, 31 грудня 19-го, 174 виступи. Це всіх виступів. Кожні два дня? Ну, кожен другий день виходить, майже кожен другий день. З них більше, ну, десь близько 100 це були виступи в рамках туру «Мільярди». І при такому щільному графіку концертної діяльності, коли ви встигаєте, це ж треба ще писати цю музику, тексти якось обробляти. Як це все вкладається? Десь в переїздах? Ну, десь в дорозі писалися тексти, потім десь в готелях береш другу гітару і починаєш собі щось придумувати, писати, дописувати, змінювати, ну і так далі, і так далі. Потім ми ж не так поїхали і не повертаємося. Ми там поїхали тиждень у нас концерти, потім там 5-6 днів у нас якийсь відпочинок, ми займаємося студійною роботою, якоюсь організаційною, ми просто відпочиваємо з родинами вдома. Тому вдавалося в ці проміжки часу, в ці переїзди в Київ, здавалось потрапляти на студію до Артура Даніеляна, з яким ми робили третій альбом разом, і писати цей альбом.
і все, все нормально. Ми його, ну, ми його писали ще раніше, до початку цього туру, правильно? Він у нас розпочався 25 серпня на співочому полі в рамках проєкту «Хіт конвеєр». Ми презентували альбом і поїхали з ним в тур. До цього у нас не такий був щільний графік. Він був, тому що ми закінчували тур на підтримку альбому «Буду з тобою» вже на біс ми їздили. Але трошки там було більше вільного місця, і ми писали альбом, записали, і все, тепер поїхали працювати над його презентацією. Я ж знаю, що ви займаєтеся музикою з 17 років. Це вже 20 років, да, у вас таке? Ну, без обмежень. Ну, так. Сам, власне, без обмежень, там вже 21 рік. І гурт переживав якісь такі різні стани, так? То було якесь затишшя трошки. Потім після революції, так, якийсь як, я не знаю, там реінкарнація, можна це назвати? Ну, поштовх такий. Поштовх був, так. Такий. Потім ми знаємо про вашу участь в X-Factor, і це теж ще одна така точка, да, якась, яку ви пройшли. Ну, якщо порівняти, ви ж дорослішали, як змінювалися ваші погляди на повні зали, на, не знаю, прибуток від цього. Тобто ви коли починали, ви ставили собі за мету? Ну, звичайно, напевно, ставили. Але наскільки ви досягли того, що ви хотіли тоді? Ось, я, напевно, я сформулюю так, що те, що ви хотіли 20 років тому, те, що ви маєте зараз, це результат, який вас задовільняє, чи ще є куди йти? Та ні, ну ми тільки почали таке серйозне підкорення українського шоу-бізнесу. Підкорення в хорошому, хочеться, щоб це звучало в контексті. Освоєння, я не знаю. Ми довго йшли до цього. І от там після X-Factor'у, після Революції Гідності, потім після X-Factor'у, такими якимись етапами, поштовхами ми почали розвиватися. Потім знайшлись партнери. Олег Худачук, генеральний продюсер гурту «Без обмежень», ми з ним познайомились, якийсь час поспілкувались, і потім виникла думка попрацювати разом, створити компанію «Без обмежень», і залучивши інвестиції, плюс залучивши команду професійних людей, які примкнули до нас, і це вже зовсім став новий етап «Без обмежень», тому що «Без обмежень» з'явилась дійсно команда професійних людей, які кожен розумів, що йому треба робити, як це робити, і так далі, і так далі. Тому що створення музичної легенди – це не просто музика і не просто артисти. Це дійсно велика команда людей, без яких просто майже неможливо реалізувати свої мрії. Зараз мрії реалізовані, ну, дуже сильно, але попереду у нас арена Львів, у нас попереду найбільший майданчик країни НСК Олімпійський на День Незалежності. Тобто є ще куди рухатись. Потім з жовтня 2020 року починається світовий тур, в рамках якого буде більше 40 концертів по всьому світу. Це і Північна Америка, і Схід, і вся Європа. Ну, типу, велика кількість концертів, і це також якийсь новий етап для «Безобмежень». Потім ми, безперечно, повернемося додому і почнемо займатися новим альбомом. Далі час покаже. Далі час покаже. А така назва у вас «Без обмежень», мені вона здається досить провокаційною, так? Ну, ніби отак, коли так говориш «Без обмежень», ти відразу уявляєш, щось таке будуть витворяти, якісь там голі дівки скакати, але ви інший туди сенс закладаєте, правильно? Тобто не такий тривіальний, як я зараз сказала. І ця назва з вами вже от весь цей період, ви ж не змінювали її. Ми її перекладали англійською, але потім повернулися знову на українську мову. Ну, тобто зараз вона... Звучить так, як вона народилась в 99-му році. А якась історія народження назви? Так, історія є. Ми просто зібрались з хлопцями, і нам було по 17 там, років, і нам хотілося грати рок-музику, нам хотілося рок-н-ролу. Ми грали, але кожен з нас якось любив свою музику. Там Ігор Рибар, гітарист, він там, до прикладу, любив і любить Металіку, і Еріка Клептона, і ще щось із класичного, там, олдового трошки рок-н-ролу. Влад, басист, який тоді ми з ним починали разом, він любив там щось більш сучасне, там Корн, Лімп Бізкіт, там, я не знаю, Мерліна Менсона, там ще когось.
Я любив все це, плюс там, не знаю, Мумітроль, Земфіру, Плач Єремії і братів Гадюкіних. І ми не могли домовитись, власне, що ж ми будемо грати. Тому що в такі наївні роки люди там домовляються, будемо грати. Ми не могли зрозуміти, яку нам музику грати, ми вирішили не обмежувати себе в цьому і грати різну рок-музику. Трошки там з таким якимось звучанням або в такій стилістиці, трошки в іншій. І якось воно там, коли ми йшли на якийсь конкурс, я не пам'ятаю, якийсь там будинку Піонера чи де там він був якийсь конкурс, і нам потрібна була назва, тому що у нас вже й були якісь пісні, а назви нема. І хлопці, повертаючись від мене з дому, я не пам'ятаю, у якій то було годині, але десь пізно вночі вже вони йшли від мене додому пішки, до себе додому, ми щось сиділи, репетирували, і вони замерзли, йшли, далеко йшли, і щось там. Шапку, я, до речі, пам'ятаю, вони розповідали, що в них була одна шапка на двох, а то вже був якийсь грудень місяць. І вони щось йшли, довго думали, і вже тоді вигадалось без обмежень. І вже на наступну репетицію вони прийшли з назвою «Без обмежень», ми такого класу, все чітко. Так вона залишилася. І так залишилася, і такий довгий шлях пройшла, і вона така влучна, класна, сенсів багато закладається в неї. Ви заговорили про музику, про напрямки, а те, що зараз відбувається в українській музиці, і, наприклад, останній національний відбір на Євробачення, переміг гурт з якоюсь такою етнічною піснею, mm-hmm. да? Чи як це правильно називається цей напрямок? Це фольк, але дуже гарно, якісно усучаснений і так стильно, як на мене, звучить ця музика. Мені подобається. У мене були трошки інші погляди. Мені дуже сподобалась «Круть». Ну, це там теж фольк, напевно. Так, це теж фольковий, теж в тому ж напрямку. Та, фольковий напрямок. Дуже гарно вона виглядала з бандурою, якась вона стояла, не сиділа. В неї дуже гарне було плаття. Вона виглядала дуже естетично. Плюс до того, прекрасна пісня. Над нею працював Міша Клименко, Адам, проєкт. І він продюсував цю пісню, як сам продюсер. Ну, мені вона найбільше сподобалась. Мені сподобався ще Девід Аксельрод. Це така класична пісня для Євробачення. Класична, от прям вона побудована як пісня для Євробачення. В минулі часи саме такі пісні перемагали. Потім вже якісь почались інтерпретати, ну, в смислі зміна настроїв. І на Євробаченні почали перемагати там і трошки іншої стилістики пісні. Але це класична пісня для Євробачення, і тому суто з таких прагматичних міркувань мені здавалося, що він, по-перше, прекрасно співає, гарно виглядає, і вокаліст він був, певно, що один з найкращих на Євробаченні. Мені так здається, моя особиста думка. Але десь попереду моїх думок була і Гоа. І Гоа вирішили судді, і глядачі, що вони найдостойніші. Бо найбільше вони сподобалися. Ну, не маю причини не погодитись. Вони абсолютно гарна пісня, вони класно виглядали. Ну, вирішили всі так, значить, певно, що так буде добре. Ну, і знову ж таки, їхня ця позиція, що ми не будемо перекладати на англійську мову, що ми українською заспіваємо, це вперше. Тут я не впевнений, чи це їм допоможе. Ну, типу, для нас це круто, це промоція нашого, українського, але, ну, їхати треба за перемогою, і, можливо, їм би було краще перекласти, але, ну, це вже нюанси, які вирішує, певно, що сам артист і продюсер номера, та, хто буде займатися цим номером. Ну, я не можу тут ні поради дати, ні сказати, що це погано, або сказати, що це добре. Я не орієнтуюсь насправді до кінця, тому я їм вважаю перемоги обов'язково. Вони вартують, вони яскраво виглядають, в них прекрасна пісня, це свіжий подих, мені здається. Дай Боже, щоб вони перемогли. Ну, будемо на це сподіватися, голосувати не зможемо за них, але так. Будемо сподіватися, що інші проголосують. А ви для себе ніколи не розглядали участі в Євробаченні? Колись давно, можливо, так, але вже після «Х-фактора» ми стали в свою якусь інакшу колію, і якось вона не перетинається з думкою про Євробачення. Ну, безперечно, нас вже там не буде, нам вже
Це, виросли вже з цього. Ну, я не хочу, щоб воно хвастливо виглядало. Як це, якщо ти до 30 років не одружився, то тобі потім завжди рано. Отак, отак у нас з Євробаченням. Якщо ми там туди не потрапили до цього часу, то нам тепер вже буде завжди, ми туди не потрапимо. Нам, ну, ми думаємо, я думаю вже трошки іншими масштабами, і команда думає, ми вже думаємо, ви бачите, стадіонами і закордонними турами, і так далі, і так далі. І тому ми проживемо одне без одного нормально, і Євробачення без нас, і не без нас. Зрозуміло. А я далі хотіла продовжити тему щодо цьогорічної Шевченківської премії, де в номінації «Музика» переміг теж гурт, який виконує музику фольк, це Даха Браха. Тож, тобто це така якась тенденція, це можливо загальносвітова, що от нам хочеться якось повертатися до своїх коренів. Ну, дивіться, давати оцінку переможцям або номінантам Шевченківської премії, це ну просто було би для мене максимально неетично. Я з Даха Браха розумію як не просто фольк-гурт. Я розумію їх як ну, щось більше. Це якийсь такий театр музичний з надзвичайно глибоким змістом, який я, до речі, не завжди сприймаю. Ну, типу, піднастрія. Ну, якби для мене це досить важка музика. Вона настільки глибока, настільки висока, що на неї треба налаштуватись і в якомусь такому правильному стані сприймати її. Я тішусь, що вони перемогли. Я взагалі дізнався це від пана Панасова, який має дотичність до, певно, що до вибору номінантів. І він розповідав десь в пості в Фейсбуці, що він дуже наполягав на тому, щоб номінантами були Даха Браха і Вів'єн Морт. Вів'єн Морт для мене це взагалі любов величезна. Я обожнюю музику цієї групи. І Дана як особистість, і як вокалістка, і хлопці, які створюють з нею разом цю музику, взагалі займаються Вів'єном. Це дуже круто. І вони також, певно, що вартували перемоги. Ну, знову ж таки, вже хтось переміг, після цього говорити, що хтось вартував більше, так не можна. Але мені ближче, безперечно, музика Вів'єн Морт. Просто обожнюю цю музику. І дуже я якось так розстроївся, коли почув, що вони йдуть в творчу відпустку. Мені здається, що їм якраз навпаки час був би далі, далі, далі. Але люди, певно, втомлюються або шукають інше щось, якийсь інший формат. От. Ну, я вітаю дівчат і хлопців з Дахи Брахи. Це круто. Ну, це на віки і назавжди, це історія української музики. Вони цього абсолютно заслуговують, я впевнений. Просто так багато теж точиться навколо. Взагалі, зараз Шевченківська премія, вона ніби, ну, якось ніби переформатувалася. Вона стає сучаснішою. Вона стає сучаснішою, і багатьох це якось дивує, що як це Йов опера перемогли там. Це щось ж таке нове, незвичайне. Що, там же ж нічого немає про Шевченка. Так, ми розвиваємося, слава Богу. Приходять нові люди, змінюються, там, я не знаю, якісь люди, які керують цими процесами. Я просто не знаю навіть, як воно це все створюється. Ну, це добре, мені подобається. Ну, це усучаснення, це розвиток, це прекрасно. Це прекрасно. Коли говорять про вас, то завжди говорять, що це артист з потужною громадянською позицією. Ви багато вже на цю тему говорили, і знову ж таки, я хочу ще порушити цю тему. Що це для вас? Що значить взагалі громадянська позиція, і чи взагалі як таке можливо, що в когось її може не бути? От це мене найбільше дивує. Я навіть дивуюсь, коли мені говорять, от ви такий молодець, ви такий патріот, типу, ви так спокійно про це говорите. А я думаю, в смислі, а як можна про це, ну, типу, а як може, мені просто не зрозуміло, як може бути по-інакшому, як може бути. Є таке слово, воно просто ужасно для мене звучить. Манкурт. От це людина без пам'яті про своє коріння, без пам'яті, хто вона, де вона. От найгірше, що може відбутися з людиною, це те, коли вона стане манкуртом, як на мене. Вже краще, хай вона має впевнену, тверду, протилежну позицію, але тоді ти розумієш цю людину, ти розумієш, що в неї є позиція. І те, що в людини є позиція, визиває вже повагу. Ворогів своїх поважають інколи, так? Ставляться з повагою інколи.
А коли людина не розуміється взагалі в світі, вона їй все рівно, головне, щоб холодильнику при відкритті вмикалось світло і там щось було. І, ну, про це навіть говорити, для мене дико навіть говорити про те, що людина може бути без громадянської позиції. У мене абсолютно логічна громадянська позиція для людини, яка живе в 21 сторіччі в Україні, в людині, яка більш-менш орієнтується в історії своєї держави, в людині, яка бачить, що відбувається зараз. В те, що відбувається війна, гинуть українці, і війна відбувається не з наших причин, і вона абсолютно не громадянська, а це війна російсько-українська, агресор зазвичай вказується першим в назві війни. Типу, це абсолютно очевидно, я не знаю, як цього можна не розуміти. І як можна з цим не погоджувати? Окей, можна з цим не погоджуватися, але як можна цього не бачити і ігнорувати це? Не знаю. Тому вважаю цю свою громадянську позицію просто нормою. Зрозуміло. Я це зрозуміла, і це приємно від вас чути. Це не має дивувати, але все одно це дивує, да? Коли людина... Шкода, це... так. Шкода, що це дивує. Що все одно ми якось намагаємося поділити цей поділ на патріоти, не патріоти. Теж досить цікаве поняття. Угу. То ми всі маємо бути патріотами, правильно? Тому що ми тут всі живемо в цій країні. Я знаю, що ви були також поборником вступу, запровадження мовних квот. Результат, мені здається, є. Як вам, перебуваючи всередині цього процесу, теж здається, що результат потужний? Дуже великий результат. Так. Якби його не було, ну, якби не було цих квот, був би результат, але ми б набагато менше чули української музики в радіоефірі. От я в цьому максимально впевнений, тому що більшість радіостанцій дотримується цих квот, принаймні намагаються дотримуватися. Хто не дотримується, отримує якісь штрафні санкції або просто якісь попередження. І це працює. І перемикаючи радіостанції, в мене їх 12 в радіолі в машині, і там, ну, дуже-дуже рідко я почую там російськомовну пісню, там трошки частіше англомовні, а все здебільшого україномовні. Я дуже багато зустрічав раніше і зараз зустрічаю критики, що музика погана, української багато, але музики немає. Нічого подобного. Все буде нормально. Ми переживемо якийсь такий інкубаційний період, там 5 років, можливо, і якісно стане української музики більше, тому що пропозиція дуже зростає. І зростатиме, природно, що зростатиме якість. Програмні директори вже перелаштувались, вони вже звикли, що вони працюють з великою кількістю української музики і починають відбирати найякісніші. Там ми маємо багато перемовин з програмними директорами. Ми обговорюємо нові пісні свої, ми якось їх коригуємо. Там не секрет, що музиканти роблять адаптації однієї тої ж самої пісні для різних радіостанцій. Там це рок. А я не знала цього. А я вам відкрию тебе. А розкажіть, мені цікаво. Ну, є, якби це, ну, це такий компроміс, який не впливає на якість пісні, але він допомагає їй звучати на різних радіостанціях. Тому що є радіостанції, в яких рок-формат прийнятний і умовне GGG – це норм, а є формат, в яких там Lounge FM, до прикладу, та, або Radio Relax. Там треба та ж сама пісня, вона має бути в м'якшому звучанні. І тоді ми вже сам продюсером починаємо керувати, там менше гітари. А сенс пісні залишається, вона не стає гіршою. Це адаптація, трошки інше звучання. І воно потрапляє на різні радіостанції, і одна й та ж сама пісня все ж таки стає умовно форматом для різних радіостанцій. Плюс там ви починаєте створювати там електронний танцювальний ремікс, вона потрапляє на Kiss FM, на DJ FM. Ну, типу, це адаптація і це гнучкий підхід для продакшена музичного витвору, чи не сказати. І, витвору. Та, і тому і програмні директори працюють з українськими музикантами і докладаються до створення якісного українського контенту, і його стає більше, і з часом його ставатиме ще більше. Тому квоти – це прекрасна була ініціатива, і так працює весь світ, і це нормально. Якщо є загроза, потрібно захищатися. Нема загрози, можна робити все, що хочете, але загроза, очевидно, що українській мові в Україні до цих пір залишається актуальною.
що хотіла перепитати, от ви їдете в машині, починає грати ваша композиція. Ну, я роблю гучніше. Тобто, та, ну, вам подобається. Ну, Боже мій, та я жива людина, і мені приємно чути. Ну, я там вислуховую, як воно там звучить, щось там, може, ми не так зробили, треба було більше там низу додати, або більше високих частот. Ну, я собі послухав, проаналізував. Ну, але якщо я розмовляю по телефону, то я вимкну і буду розмовляти по телефону, бо, ну, бо музику я свою слухаю достатньо часто. Маю на увазі, коли виконую її на сцені. А як відбулось розуміння, що я зірка? А нема такого розуміння. Нема? А це всім так чомусь здається, що все відбувається в якомусь голівудському фільмі. Типу, заснув ноунеймом, прокинувся зранку і зірка. Це ж не так відбувається. Відбувається все дуже розтягнуто в часі. Був X-Factor, пройшов якийсь час, потім ще щось, потім ти випустив якийсь новий класний трек і кліп. І оп, твоя активність твоя підросла, потім знов ти там пішов кудись працювати, твоя активність твоя впала. І самопочуття також, воно динамічно там. Безперечно, в мене є відчуття знайомого, ну, типу, Боже, що я впізнавана людина, там неможливо там, зайти на заправку, не сфотографувавшись з кимось або там в якомусь магазині. Це постійно відбувається, це круто. Ну, вам це подобається, це не дратує вас. Я це роблю з задоволенням. Ну, рівно до того моменту, коли люди не перетинають якісь межі, тому що межі все ж таки є. Ну, це якийсь особистий простір, він повинен бути просто збережений, не тому що зірка ти чи не зірка. Просто ти особистість, в тебе є якісь свої правила поведінки. Так? Коли люди, ну, там, не фамільярнічують, тоді все добре. А інколи просто, як сказав Андрій Хлевнюк, чи це я сказав? Десь я просто в Андрюхі таке теж в інтерв'ю прочитав, от обурення, ну не обурення, а саме про це говорив. Ну, в мене просто таке інколи, що людина до тебе підходить і таке враження, що ми вчора з ним дітей хрестили разом. Ми друзі, а я його не бачу, перший раз бачу людину. Тобто людина мала би мати якусь внутрішню таку, підійти якось так, не прямо так, знаєте, налечити. А він вас, бачите, рідним сприймає. А він мене слухає, він ходить на наші концерти, і я йому вже рідний, а я його не знаю. Ну, і виходить якийсь дисонанс. Тобто, типу, особистий простір, він мусить залишатися в людини. Взагалі, я фотографую з задоволенням, підписую автографи, тисну руки, перекидуюсь декількома фразами. Це відбувається постійно, це приємно, це насправді, ну, результат якоїсь роботи, так, і це, ну, це природне явище. Мені воно не заважає, я з цим прекрасно себе почуваю. Про особисте. От наше інтерв'ю, вийдеш на свято, яке... Весни. Свято весни, так. Декомунізоване свято так, весни. Так, декомунізоване свято весни. Ну, тим не менш, навесні, коли хочеться говорити про кохання, так, про жінок, так, про щось таке найприємніше, я знаю, що ваша кохана дружина, вона також не просто створює ваш особистий затишок, але вона ще якось і допомагає в роботі. Так, я прочитала, що вона кліп ви знімали, і це була її ідея, так? Було таке? Взагалі вона допомагає мені дуже багато, ну, ідеологічно. Вона мені допомагала в ті моменти, коли там, можливо, були кістки, якби хотіли опускатись руки. Тобто вона з вами оцей довгий шлях пройшла разом, все, ми це, разом так? 12 років, та, і залишився я в Києві, коли перший склад повернувся в Мукачеві. Я залишився в Києві, тому що я розумів, що музику потрібно займатися тут. І ще одна надважлива причина, можливо, ще важливіша причина, те, що я знайшов тут свою майбутню дружину, і я захотів бути з нею, а не їхати додому і розлучати з нею. Тому і залишився я тут, ми одружились, потім у нас народилась наша Настюха перша. І вона мені допомагає у всьому, що стосується без обмежень, приймати якісь важливі рішення. Там, наприклад, ми почали співпрацю з Олегом Ходачуком, з партнером моїм і продюсером без обмежень, генеральним, то якось у мене така думка була дзвонити, пропонувати йому співпрацю, не дзвонити. Він каже, безперечно, дзвони. Ну, типу, це він більш ніж адекватна людина, він тим більше сам якісь такі робив вже пропозиції, схожі на те, що може би ми попрацювали, але саме так якось ще не чітко обговорював.
І безперечно, я йому там написав повідомлення, він мені через 3 хвилини відповів, звісно, все працюємо, йдемо, робимо все, що треба, і ну, створюємо нову легенду українського шоу-бізнесу. І якісь такі рішення вона допомагає, і тексти вона допомагає писати до пісень. Власне, а до речі, власне, тексти ви пишете? Здебільшого я, вона мені керувала деякі пісні, мені здається, штуки 4-5 вона мені допомагала з текстами. З Олегом у нас є 3 пісні спільно написані на основі його вірша, потім вже мною дописано, переписано і зроблена пісня, до прикладу, там «Зорі запалали», «Буду з тобою», «Весь світ» і так далі. А «Твої очі мої крили»? А це моя пісня, та, але така вона, та Аня там допомагала мені з нею. І «Зорі» там була, якби, первоначальна ідея цього кліпу належала їй, потім вже з Владом Разіховським ми всі разом якось скеровували і змінювали цю ідею, власне, потім всі полетіли, і Олег, і Аня моя, ми всі полетіли на зйомки і знімали цей кліп. Позавчора буквально, ну, не знаю, коли вийде матеріал, але на момент нашої з вами розмови, позавчора він знявся кліп на пісню «Не мовчи», і головною героїнею була моя дружина Аня. Супер. І так, і буде дуже яскравий, потужний кліп. Я, ну, просто такого знімального процесу у нас ще не було. Це буде незвично для «Без обмежень» дуже, але це буде дуже яскраво. І мені дуже, дуже подобалося, що в ці моменти, в цій взаємодії зі мною саме моя дружина, а не чужа мені акторка. Ну, це чудово, так. Це чудово. А тому що, знаєте, це взагалі чудово і класно, що ви так дружину свою, і ви її виставляєте на перший план, тому що є ж таке, що деякі виконавці ховають свою другу половину, тому що він ліричний герой, так, він так, співає так, про так, кохання, так, і так, його так, мають кохати всі. Так, так, так. Так. Ну, ми трошки про інше, «Без обмежень» — це про любов, про романтичність, але про всі ті цінності, які, ну, які потрібні в житті. І просто на нас сходять люди не подивитися на якийсь там, я не знаю, напевно, мені так здається, не на якийсь секс-символ. Вони хочуть почути історії навіть свого життя, або про своє життя, або просто красиві романтичні історії. Вони хочуть це почути і, ну, якби, я не бачу ніяких причин ховати дружину, дітей моїх. Людям, які люблять «Без обмежень», вони люблять мій статус одруженого чоловіка з 2 діточками. Мені, це мої спостереження і типу, нема причин це все ховати, це людям подобається, і мені з цим комфортно живеться, мені не треба нічого приховувати, щось вигадувати. Я просто показую людям правду, ну, якою вона є. Ну, і, напевно, за цю вашу щирість вас і люблять. Напевно, що за це люди нас люблять, і тому все круто між нами. Ну, це класно. Так, тоді давайте ще так організаційно. Цей тур, який зараз у вас, він коли має завершитися? Він завершиться цим великим концертом? 24 серпня, тобто, 2020-го на НСК Олімпійську. Скільки ви там плануєте зібрати людей? З нас кожен собі вигадав різні цифри. Олег там хоче, до прикладу, 60 тисяч. Мені подобається цифра 55 тисяч. Стратеги наші і всі наші рекламщики, і всі наші креативщики розраховують десь на 50-55. На це побудована стратегія. Поки що продано майже 5 тисяч на рахунок виходу матеріалу. Не знаю, скільки буде продано. Динаміка мені подобається. Все в рамках того, як ми собі планували. На даний момент на потужність ми не вийшли всю рекламу, яка в нас запланована. Ну що ж, багато часу, в принципі, це ж до... Це так здається. Здається? Півроку, рівненько півроку. Це небагато часу для такого концерту. Це, ну, нам вистачить часу, але якщо так розмовляти, то нема коли розслаблятися і щось там змінювати, передумати там, і щось там змінювати стратегію. Вона у нас чітко розроблена, нами погоджена, 100 разів перевірена і порахована, ну, рухаємося в нормальному робочому темпі і ритмі. Перед тим буде «Арена Львів», перед тим буде Одеський стадіон, перед тим буде Івано-Франківськ, можливо, буде Дніпро, зараз ми думаємо. Ну, буде, вже зараз є 4 стадіонних концерти з завершенням на НСК Олімпійській. Ну, це чудово, такі чудові перспективи, і я вірю, що все так і буде, і збереться
більше, ніж 60 тисяч людей. Я буду ще оптимістичніша. Я вам бажаю всього найкращого, дуже рада вас бачити. Дякую, навзаєм. Дуже приємно, слухаю ваші пісні. Одна з найулюбленіших – це «Твої очі, мої крила». Чесно. Почуєте її на стадіоні? Почую. Так. Обов'язково. Я принагідно всіх запрошую. Обов'язково приходьте, тому що не часто українські артисти збираються з вами зустрічатися на НСК «Олімпійський». Ми станемо третіми. Хочеться побачити вас всіх, тому що концерт – це про кожного з нас. Він про все те, що ми любимо. Те, що ми відчуваємо, і про хороше, і про сумне, але все справжнє, все з нашого життя. День Незалежності нашої держави, тому це велике свято. Хочеться його провести в великій дружній українській родині і великій компанії. До зустрічі всі на НСК Олімпійському 24 серпня 2020 року. Я вам дякую за розмову. Ми прийдемо обов'язково.